В мережі, от я бачу розповсюджено анонс масштабної події наступного тижня. В Київ приїжджають дуже високі гості на Київський безпековий форум, де буде йти розмова про вступ України в НАТО. Саме ваш фонд, організатор цієї визначної події, кого можна буде побачити на цьому форумі і які будуть результати форуму? Ну, я започаткував Київський безпековий форум 15 років тому, це був 2007 рік. І в 2007 році ключовий меседж цього форуму було: Україна повинна стати членом НАТО. Я вам скажу, що якщо б Україна, правда, історія не має таких машин часу, якщо б Україна стала членом НАТО у 2007, 2008 чи будь-якому іншому році, то Путін би ніколи не пішов агресію ні в 14-му, ні в 22-му. Це вже факт. Буде дуже багато таких серйозних, я би так сказав, людей, починаючи з звернень президента Сполучених Штатів Джорджа Буша і Кондолізи Райс, і низки послів Сполучених Штатів, і Атлантичної Ради. Ми очікуємо особисте персональне звернення заступника державного секретаря Сполучених Штатів Америки Вікторії Нуланд, Френсіс Фукуяма, там прем'єр-міністри, помічник генерального секретаря НАТО. Тобто надзвичайно багато людей. І мета цього форуму – максимальна мобілізація перед Вільнюсом. Максимальна. Тобто немає часу зволікати. Якщо сьогодні немає політичного рішення, політичної волі на Вільнюсі прийняти Україну вже, то тоді повинно бути політичне рішення, політична воля в Вільнюсі заявити про те, що в самі короткі терміни по моделі Фінляндії і Швеції Україна повинна стати членом НАТО. Іншої альтернативи немає. І ще раз повторюсь. Без НАТО ми не забезпечуємо безпеку України, українців, українській економіці, українським громадянам і українським кордонам.